Прогноз погоди на 8 квітня. День неділі – п'ятниця. Сонце зійшло о 6 годині 16 хвилин, захід – о 19 годині 30 хвилин. Місяць у рибах і тельці, йде друга місячна доба. 8 квітня відзначається собор Архангела Гавриїла і вшановується пам'ять преподобного Василя Нового. Жінки ж у цей день закінчували останню пряжу, а тим, хто продовжував прясти, казали – не піде про запас. Наші пращури примітили, яка погода 8 квітня, така вона буде 8 жовтня і навпаки. А ось якою буде погода 8 квітня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру, 8 квітня 2016 року у Миколаєві та області ясна сонячна погода. Без опадів, вітер південно-східний 2-5 метрів за секунду. Атмосферний тиск 757 мм ртутного стовпчику. Вологість повітря 39%. В Миколаєві нічна температура плюс 7, а в день плюс 22 градуси. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі прогнозується плюс 7, плюс 9, а в день температурний стовпчик коливатиметься в таких межах – плюс 16, плюс 22. Це був прогноз погоди. Хорошого вам настрою!